У Верховній Раді 9-го скликання чимало цікавих персонажів. А сьогодні мова піде про того, хто удостоївся високої честі носити прізвище Кобзаря. Євген Шевченко із «Слуг народу» обирався по мажоритарці в Запоріжжі. У перший же робочий день під куполом продемонстрував свою повагу до найважливішого закону країни, спершись на Конституцію, наче на поручень. Згодом 9 серпня, у день виборів президента Білорусі, до оприлюднення офіційних результатів, випередивши навіть Олега Рінатовича Ляшка, привітав 3%-ного. Александр Григорьевич, поздравляю вас с победой на выборах президента Республики Беларусь. Лицар депутатського мандату на цьому не спинився і в унісон з опозажовцями вивісив у Раді прапор БРСР. Ну і, власне, чому ми стільки уваги присвячуємо Євгену Шевченку? Буквально на днях мандатоносець завітав у ложу преси Верховної Ради, де вирішив поцікавитись у відомого фотографа парламенту Яна Доброносова його діяльністю. Депутат Шевченко прийшов до мене на балкон. Знімав, як я працюю. Не маю нічого проти, але коли він запитав, навіщо я це роблю, я відповів, що вважаю, що він повинен займатися проблемами людей. На що депутат Шевченко відповів, мені що ти вважаєш. Чекайте, я щось не можу вловити логіки. Шевченку що вважає Доброносов, тобто йому байдуже на думку Яна. А якщо так, тоді для чого запитувати, для чого ти це робиш? Ви так не вважаєте, Євгене Володимировичу? Я вважаю, що... Пробачте, але тепер нам, що ви там считаєте, шановний мандатоносець. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні вісті поділяться ще такими історіями. Кнопкодав Тоха Яценко зацікавився бідними тваринками. Микола Тищенко вкотре поділився своєю філософією. Свого часу заява депутата Євгенія Брагара на одному з телеефірів викликала фурор. Слуга народу запропонував пенсіонерці продати свого собаку, аби заплатити за комунальні послуги. З нього і насміхалися, його і сварили, а як виявилося, даремно. Краще би ще тоді собаку продали і за комуналку заплатили, бо тепер із тим псом буде зовсім не солодко. Депутата Антона Яценка часто порівнювали з піаністом. Так віртуозно він бив по клавішах у Верховній Раді. Але більше йому підходить порівняння із танцюристом. І не просто танцюристом, а з Владом Ямою. Хто не знає, то такий лисий дядько, який ходить із шоу на шоу і все оцінює. Так от, Антон Яценко – то Влад Яма української політики. Він оцінює все, що можна. При Януковичі його фірми допомагали оформляти документи на тендер за гроші. При Порошенку оцінювали нерухомість і за це брали мільйони. Нещодавно електронні майданчики Яценка закрили. Я без пропитання оставатися не можу. Де ж я буду харчуватися? І він, випивши у велюрі, вигадав нову схему. Придягуйся лучше. На кошках. Пожалуйста. Гроші братиме за котів і собак. Закон про відповідальне поводження з тваринами вигадав. Законопроєкт значно розширює перелік тварин, які підлягають обов'язковій ідентифікації та реєстрації. Якщо зараз до такого переліку входять лише сільськогосподарські тварини, велика рогата худоба, коні, свині, вівці та кози, то у разі прийняття законопроєкту до переліку мають увійти і домашні улюбленці – коти, собаки, папуги та хом'яки. Реєструвати домашніх тварин будуть агенти з ідентифікації тварин у спеціальних конторах за гроші. І, схоже, ми вже знаємо, як вони будуть виглядати. Тепер ознакою статусу буде не мерседес чи яхта, а хом'ячок. Справжня еліта виглядатиме відомо як. Далі обов'язкова платна реєстрація рибок і тарганів. Мурашник на подвір'ї оформлять як фермера. Олег Ляшко може згортати кампанію, гроші в нього закінчаться вмить. Особливий удар по Ющенку. Це ж якщо за кожну домашню улюбленицю доведеться платити. Одна біда, кого б справді потрібно було зареєструвати і обкласти стягненням – мишей, що з'їли 2700 вагонів зерна. У переліку чомусь нема і нема.
За останні місяці в країні відбулося чимало тривожних речей. Луцький терорист, погоня та ліквідація його начебто спільника, а згадати хаос у Нових Санжарах, заворушення під судом над Сергієм Стерненком. Словом, питань до правоохоронних органів назбиралось. Мовчимо вже про посадки, про будь-які посадки. Деталі про ставлення українців до правоохоронної системи у цифрах. Мінус 39%. Такий середній баланс довіри-недовіри українців до очільників правоохоронних систем в Україні. Найвищий рівень недовіри до роботи глави МВС Арсена Авакова – понад 70%. Більше половини негативно оцінюють діяльність очільника НАБУ Артема Ситника. Замикає трійку антисимпатій українців генеральний прокурор України Ірина Венедиктова. Можливо, і очільник СБУ Іван Баканов увійшов би у цей антирейтинг, але майже третина українців не знають, хто це такий. Загалом, за останній рік безпека та громадський порядок в Україні погіршились, так вважає 43,5% опитаних. Приблизно така ж кількість каже, що нічого не змінилось. Найбільше нинішня Верховна Рада нагадує телешоу. Високі рейтинги серіалу «9-го скликання» підживлюють бійками, сексуальними скандалами та раптовими викриттями. Але коли в шоуменів закінчуються ідеї, на перший план виходить Микола Тищенко. Персонаж не дуже законотворчий, але здатний привернути увагу. І спічі депутатові писати не потрібно. Тищенко вміло імпровізує. Якби не програма «Ревізор», ми б ніколи не дізнались, хто такий Микола Тищенко. Судячи з того, що Колінка там витворяв, ця робота йому дуже подобалась, і він почував себе у своїй ніші. Щоправда, коли шоумен прийшов до Верховної Ради, трохи розгубився. Виявляється, в перервах між грою в дурника перед журналістами потрібно приймати якісь закони, ходити на засідання, імітувати працездатність. Депутат від «Слуги народу» одразу відчув, що його таланти шоумена пропадають. І ні, конкурентом Киви він так і не став. Замало харизми для цього. Суки ніколи не нажруть. Але біда імпровізації, жанру, в якому працює політик, якраз в тому, що вона далеко не всім під силу. Смотри, у Николая проблема возникла. Тож замість вдалих панчлайнів Микола Тищенко видає потік свідомості. Інколи на дуже серйозні теми. В його інтерв'ю Раміні Ескахзай для ютуб-каналу «Ходять слухи», де окрім бізнесу, приватного життя та пекла українських маршруток, Тищенко обговорив Донбас. В Донецьку живуть українці. Ми не можемо займатися братоубійственною війною. Ми повинні жити в доброму сусідстві. А русські наші друзі? А русський народ? Да. Наши друзья. Что вы только что сказали? Одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел. Це не жарт. Народний депутат країни, яка понад 6 років намагається вигнати Росію з Донбасу та Криму, вважає... А русский народ... Наші друзі. В принципі, чи варто очікувати чогось більшого від Коліньки Насоса, для якого формула Штайнмайєра – це майже як резинова баба. Але досвід показує, що інтерв'ю, а тим паче глибокі алегорії – не найсильніша сторона велюрового політика. Я порівнюю сьогодні Україну, нашу, рідну нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з Насосом. Дуже великий, дуже важливий вказник – це трагедія Чорнобильська. І нехай планка зашкварів у Верховній Раді піднята так високо, що для вигнання потрібно пуститися берега, хіба антиукраїнські заяви – це не привід почати збір підписів за складання Тищенком мандату, або хоча би за вигнання з фракції «Слуга народу». І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту «Вєстію» і «Собачка Укрнет». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.